Ядерний курорт спікер Верховної Ради Андрій Парубій зробив гучну заяву під час свого виступу на весняній сесії парламентської асамблеї НАТО, що Кремль розміщує в Криму наступальну ядерну зброю. Нині Росія проводить посилену мілітаризацію незаконно окупованого Кримського півострова, розмішуючи там новітні зразки озброєнь та військової техніки, в тому числі планує розмістити, а за деякими даними. Вже розмістила ядерні наступальні озброєння. Андрій Парубій нагадав, Україна відмовилася від ядерної зброї, тому тепер розраховує на підтримку північно-атлантичного альянсу і закликав зупинити російську агресію з координованими діями. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заяву українського політика не коментував однак засудив агресію Москви та закликав Грузію і решту країн, що прагнуть членства в альянсі не звертати з цього шляху вступ найближчими днями до НАТО Чорногорії це важливий сигнал також для Грузії та решти країн, які прагнуть приєднатись до НАТО. Це сигнал про те, що двері НАТО залишаються відкритими, і жоден тиск зовні не може на це повпливати. Сесія парламентської асамблеї НАТО відбувалася в Тбілісі у столиці Грузії. Це другий випадок, коли такий захід приймає країна, що не є членкиною альянсу. Раніше до вступу в нього це вдалося лише Болгарії. Своєю чергою Андрій Парубій запропонував керівникам НАТО наступну сесію провести в Києві.